Всім привіт! Мене звуть Віктор, і ви на каналі Chef Grow. Бачив я відео, де не пам'ятаю конкретно, який це був автор. Він їхав з такою гусінню, з таким поїздом, з великою кількістю прицепів. І мені захотілося спробувати. Виглядає це дуже класно, але вирішив я записати, як це виглядає в реальності, і моя механіка, як зробити оцю гусінь. Взяв в оренду я 6 прицепів, один мав свій. Як ви бачили раніше, вже його з першим доволі просто. Під'їхав так назад, задом здав, вцепив, красота. Нема питань. Але виникло питання, а як же ж прицепити решту? Якби не було, ті, хто коли-небудь їздив в реальному житті з реальним прицепом, розуміє, що це не так просто. Для мене це було складно. Я як їздив з прицепом 2 ПТС-4, коли там в мене не штопорилась передня ось, це було дуже складно. Я не міг здати назад, ним нормально не міг. А так вийшло, це буде 6 чи 7 додаткових осей, якими здати назад просто нереально. Я вирішив використати отакий варіант. Просто підвозиш прицеп і ззаді його попхнув. Тут я трошки перестарався, але я скажу, що це не страшно. Так, помало перестарався, під'їхав з іншої сторони, повставив на місце і все. А далі, як під'їдеш чіпляти передній прицеп перший, то якщо воно в робочому радіусі, то воно автоматично запропонує прицепити і наступний, і наступний, і наступний. І так, в моїй голові мала получитися оця гусінь. Чудесно. Підвіз так третій, вже наразі четвертий. Потрошки треба акуратно виїхати за рахунок того, бо я як буду робити це дуже агресивно, то вийде така ситуація, що я просто і третій вивезу кудись в сторону, і нічого в мене не вийде. Так попробував трошки по-другому, під кутом його пхати. Виявилося, що тут механіка така теж працює. Так підвіз. І думаю, що вже наразі 4 має бути, 4 має бути вже в ланцюжку. Третій, четвертий. Супер. Супер. Виглядає насправді класно. Особливо, коли їдеш, вони так ідуть один за другим в повороті. Не знаю, просто це візуально дуже гарно виглядає, як на мене. 4 є, лишається ще 3. Але принцип точно такий же. Під'їхав, поставив принаймні в правильному напрямку, це все, що від мене вимагається, коли я його підвожу. А далі розвернувся, під'їхав ззаду, як би це не звучало. І пішла робота. Тепер треба попхнути прицеп ззаду, хоча я розумію, як би не було в реальному житті, це не сама хороша була би ідея робити отак. Але це ж не життя. І так, вцепив перший і вцепив п'ятий. Так. Клас. Тепер же виходить такий нормальний потяг. Цей водій ж там на дорозі підожде. Тут на фоні бачу, що такий трактор мій синьо-жовтий. Захотілося мені зробити якось його в такому патріотичному стилі. Це як би не було, скачав це з модхаба. І там в нього дуже багато варіантів, де можна щось пофарбувати, які деталі. І за рахунок цього його можна зробити в різному прямо в різному кольорі, бо є, на жаль, техніка, яку взагалі не можна фарбувати, а є та, яку можна фарбувати. Вибрати основний колір, ще якийсь один додатковий і все.
Так, це вже 6-й підвіз. Ну, тут мені здається, що вже він мав би попасти в цей робочий радіус, щоб його вцепити. Маленький спойлер, він не попав, доведеться чуть-чуть здавати назад, але страху нема. Ну і лишається останній, 7-й прицеп. Мені здавалося, що тут мені не хватить місця для того, щоб просто так підвести, того я вирішив проїхати коло, зробити розворот і підвести його вже так. Ну, тут я трохи не підрозрахував, ну це нормально. Єдине, оце як підвіз прицеп дуже гарно, то треба ще якось так виїхати, щоб і передній не зацепити, бо не завжди хочеться їздити. Чіпляти так, що доводиться так вліво-вправо, потрошки вперед-назад. І 7-й їде на своє місце. Оп, все. Мені здається, що має все вийти. Да, прицепив, бачу, нема. Тепер просить. 6-й, 7-й. Все. Вийшло. Ура! Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь, поставте лайк, коментуйте. До нових зустрічей!